Екс-начальнику управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Одещини обрали запобіжний захід у Миколаєві. Реконструювати і побудувати 4 тисячі кілометрів автошляхів планують цьогоріч. Доброго ранку. В ефірі новини, в студії Олександр Гордієнко. Два місяці домашнього арешту. В Заводському районному суді міста Миколаєва обрали міру запобіжного заходу екс-начальнику управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Одещини Віктору Федорчаку, якому інкримінують службову недбалість. Цілодобовий домашній арешт. З такою вимогою виступає прокурор Володимир Хрячков. Серед ризиків називає можливість впливу на свідків, використання колишнього службового становища та ймовірність, що Віктор Федорчак може переховуватись від слідства. В прокурорському клопотанні 32 сторінки. Він їх повністю зачитує. Журналістам розповідає, чому судять саме начальника служби з надзвичайних ситуацій. Як начальник, він переважив відповідальність на своїх підчинених. Як начальник він переклав відповідальність на своїх підлеглих. Вони намагалися якось попередити дані пожежі. Але начальник не проконтролював, не зробив ніяких висновків з попередніх пожеж. А також не зробив жодного кроку ані для того, щоб закрити або частково закрити, зокрема, навчальний заклад, медичний заклад та готель, який згорів. Віктору Федорчуку інкримінують статтю 367 Кримінального кодексу України. Це службове недбальство, правопорушення середньої тяжкості. Суд приступив до розгляду письмових доказів. Адвокати підозрюваного, їх три, з клопотанням прокурора не згодні. Чітко було встановлено, що особисто Федорчуком та його підлеглими проводилась належна робота з приводу проведення відповідних перевірок, з приводу вжиття адміністративних заходів для відносно осіб, які на об'єктах яких були виявлені порушення. Тому ми вважаємо, що немає жодних підстав для обґрунтованості підозри. З приводу наявних ризиків, то вже визначали, що таких ризиків немає взагалі. Тому просимо відмовити в задоволенні клопотання у повному обсязі. Я знаходжусь на сьогоднішній день на стаціонарному лікуванні. При тому всьому мене викликали слідчі на допит. Я прибуваю в суди. Я не ухиляюсь. Я в першу чергу заінтересований в тому, що як можна швидше справу довести до логічного кінця і доказати в суді свою непричастність до цієї справи. Прошу вас відмовити в задовільне клопотання. Після повернення суду з нарадчої кімнати суддя Інна Притуляк оголошує рішення. Клопотання слідчого, другого слідчого відділу, слідчого управління та ОДБР, розташованого в місті Миколаїв, Козюри, задовольнити частково. Застосувати відносно Федорчака Віктора Васильовича 9.11.66 року народження запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Заборонити Федорчаку у період часу з 19.00 до 7.00 наступного дня. Залишити місце постійного проживання. За рішенням суду, під домашнім арештом Віктор Федорчак знаходитиметься до 14 березня. Сторона захисту з рішенням не погоджується. Звісно, будемо оскаржувати, тому що для сім'ї з 19.00 знаходитись вдома до 7 ранку я не заперечую, але все одно його права порушені, тому ми будемо оскаржувати. Віктора Федорчака підозрюють у службовій недбалості через 4 пожежі з загиблими, які стались в Одесі. А саме у дитячому таборі «Вікторія», психіатричній лікарні, готелі та коледжі економіки, права та готельно-ресторанного бізнесу. Загалом в цих пожежах загинуло 36 людей. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. 95% доріг України в незадовільному стані. Таке, презентуючи плани на 2020 рік, сказав міністр інфраструктури Владислав Крихлій. За його словами, цього року планують реконструювати і побудувати 4 тисячі кілометрів автошляхів, про які йдеться в першу чергу далі у матеріалі. Така нині траса Н-14, що з'єднує Олександрію, Миколаїв та Кропивницький. Від Кропивницького до Миколаєва цією дорогою близько 180 кілометрів. За півтора часа реально доїхати? Ні. За півтори години реально доїхати? Ні, я їду з Кропивницького. Виїхав о 6 ранку, тобто вже 2,5 години. І це ще я на ленд-крузері. Цією трасою нереально їхати швидше за 20 кілометрів, каже голова «Укравтодору» Олександр Кубраков.
Автошлях внесли до списку доріг, які планують реконструювати цього року. Перелік ви зараз бачите на екрані. Червоним виділені ділянки доріг державного значення. Їх планують побудувати. Пріоритетною в уряді називають трасу Решетилівка-Дніпро. Підрахували, бюджет країни через погані магістралі і аварії щороку втрачає 70 мільярдів гривень. В «Укравтодорі» хочуть цю суму зменшити, зокрема побудувавши нові автошляхи. Ми це бачили на прикладі Маріуполя, як бізнес середній, малий, який не планував відкривати нічого в Маріуполі. Після того, як дорога була побудована, люди відкрили якісь магазини. У нас є окремі регіони, це міста, острови, до яких просто не можна дістатися, нема жодної нормальної дороги. Загалом цього року планують реконструювати і побудувати 4 тисячі кілометрів доріг загальнодержавного значення, розповів міністр інфраструктури Владислав Криклій. За його словами, найкращий результат щодо будівництва з 2014-го був у 2017 році. Тоді проклали близько 2200 кілометрів. Неприємна новина. Вас обманювали, коли казали, що будують там по 4 тисячі кілометрів доріг раніше. Тобто наша така базова мета – це принаймні подвоїти то найбільшу кількість кілометрів доріг, які будували раніше. Чи справді у Мінінфраструктури перебільшували кількість прокладених кілометрів? Прокоментувати слова Владислава Криклія ми попросили колишнього міністра інфраструктури Володимира Омеляна. Він пообіцяв відповісти пізніше. На сьогодні ж, за даними уряду, в неналежному стані 95% усіх українських доріг. Більше інформації дізнавайтесь за півгодини о 8:30. Не перемикайтесь.